З деякими гудзиками ще є проблеми. Треба питати їх. Я себе почуваю тут першокласником. Загадка. Десь там далеко, не видно, всі моляться, всі згадують, і щось таке неймовірне, незнане. А люди бояться невідомого. Я почав відчувати різницю ще перед хіротонією. Я вже в школі. Це є синод єпископів ГКЦ. Я себе почуваю тут першокласником. Напевне, що бракує якоїсь такої одностайності в тому у смаках. Ризи не є різні, ризи одної барви менше-більше, але то все решта справа смаку. З деякими гудзиками ще є проблеми. Ну, я думаю, що завжди є мало. Для росту завжди треба більше. Але я думаю, що є достатньо рівно наскільки, щоб для церкви щось зробити доброго. Дуже душно. Дуже душно, особливо в тих нових ризах. І взагалі-то погода була така досить таки гаряча. Робив календарну реформу в Італії, який був рушієм тої календарної реформи. І я розумію, що календарна реформа в Україні – це напівреформа. Але це найкраще, що могли би зробити наші єпископи, і які зробили так званий новоюліанський календар, тому що ми мусимо оглядатися на наших сусідів. Прийнято казати братів православних, я так скажу, ближче наших сусідів. Не можу ним займатися. Я є пасічник, бо бджоли хочуть догляду, а не відвідин. Я не мав часу розпізнавати. Перша зустріч з моїм духовним провідником, через 5-6 запитань, я дав йому позитивну відповідь – так. Я хочу бути священником. Чи я в той момент то розумів? Напевне, що ні. Але, принаймні на мене, у покликанні відіграє дуже велике значення приклад інших. Приклад жертвенного життя інших отців, мало що старших за мене, мене втримував в цій дорозі. Бо то, знаєте, молодому нелегко йти по дорозі священичого служіння, а ще тим більше у неодруженому стані. І завжди приклад, гарний приклад інших, мене так і би потягав. Приклад має велике значення.